Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. Сьогодні у нас знову буде шопінг-влог, але з яких брендів я поки що не знаю, так як в мене трапився спонтанний шопінг-влог. Ви, напевно, вже знаєте, які бренди, я поки що не знаю, тому залишайтесь на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та підтримайте україномовний YouTube. Всім велике дякую, хто додивляється відео до кінця, хто ставить лайк. Хто пише якийсь приємний коментар, всім велике дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Вас дедалі більше, і це мене дуже-дуже сильно радує. Всім приємного перегляду та зустрічаємось в примірочних. Дівчатка, привіт! Так, ми з вами ще не вітались. Отож, я в бренді Хаус. І що на мені? Чоловічий світшот. Покажу вам його трошки ближче. Ось такий надпис, дуже гарний зелений колір. І, дівчатка, я скажу, що на мені розмір L. Склад тканини тут 60% волокна та 40% поліестер. Мені подобається довжина. Також на мені джинси, 100% бавовна. Єдине, я помилилась з розміром, і вони на мене дуже-дуже сильно великі. Ось ви можете бачити, що вони на мене дуже великі. Але я брала їх більшими за рахунок ось цієї дірочки, тому що вона не повинна обтягувати вашу ніжку. В принципі, і так можна, хто полюбляє ось такий розслаблений варіант, то, але, ось бачите, 38 розмір, вони мені дуже сильно великі. Всі артикули, дівчатка, як завжди, будуть в описі під відео. І пишіть, як вам оновлення на моєму каналі, кросівки мої New Balance. Джинси мені сподобались і навіть не знаю. Ну, напевно, 36-й я б спробувала, але менше ні. І світшот з чоловічого відділу. Ось така його довжина. Він на мені в розмірі L. І особисто я менший не брала б. Якщо менший брати, тоді одягаємо знизу сорочку. Таку комбінацію я вам вже колись показувала. Колір світшота дуже гарний, дівчата. Склад тканини плюс-мінус непоганий. 60% це бавовна і 40% поліестер. І в чоловічому відділі там є декілька варіантів оцих світшотів. Дівчатка, ось тут показую безрукавку. Вона також чоловічого відділу і на мені розмір M. Ось такі великі кишені, є також бокові кишені прорізні, а також ось такі кишені на блискавці в чорному кольорі. Без рукавки, дівчата, мені сподобалось. На мені, щоб я мікрофончик не прикривала, на мені розмір М. Ось так вона мені по довжині. Досить так дзеркало відбиває, тому що, знаєте, що мені подобається, що безрукавка, вона не блискуча, а така оця верхня плащова тканина, вона така матова. Це мені подобається. І подобається довжина, але розмір ви, звичайно, обираєте під свої параметри. Мені подобається, вона така виглядає не маленькою, не надто великою. Зазначу, це чоловічий відділ, на мені розмір М. Все. В університет, в школу я готова. Як вам, дівчатка, пишіть в коментарях обов'язково. Так, дівчатка, на мені наступна жилетка. Трошки мені не подобається ось ця контрастна блискавка. Вона двостороння, інша сторона чорна, є прорізні кишені. На мені великий розмір XL. Ну, тобто, можливо, L-ку взяла б, але не менше. І вона така трошки укорочена. Так, не знаю, чи не закрила мікрофон, дівчата, тому
показую вам. Вона така досить щільна, тобто там є такий щільний наповнювач. Трошки мені не подобається, бачите, там вона чорна, така досить контрастна блискавка, але як варіант для дівчат, можливо, на прогулянку з собакою в університет, училище, школу, як варіант, можу дійсно рекомендувати. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Чорно. І також є прорізні кишені. Вона на мені в розмірі XL, але я взяла розмір L, але не менше. Це все, звичайно, синтетичні матеріали. Так, дівчаточка, наступна куртка на мені в такому бежевому кольорі. Тут мені подобається блискавка в тон курточки. Є дві бокові прорізні кишені. Вона на резиночці. Ось дивіться, вона внизу на резиночці. І це добре, тому що можна її трошки підняти, скажімо, якщо потрібно. Хороша довжина рукава. І рукавчик також на резиночці. Бачите? Тут. А також, дівчата, є каптур. Вона з синтетичних, звичайно, тканин. Це ви повинні розуміти, це бренд. Нагадую, на мені розмір L і сидить вона по ширині плечей, по довжині рукава. Добре. Як варіант, можу рекомендувати дійсно. І, дівчата, наскільки пам'ятаю, то вона там ще представлена в декількох кольорах. Хакі і чорний, або якось так. Так, дівчаточка, на мені наступний образ. Це ось такий пуловер в стилі Ральф Лорен. Спущена лінія плеча, він сіренького кольору, і ще він представлений ще в якихось кольорах. І скажу так, мені подобається тканина, вона така середньої щільності. Покажу вам його трошки ближче. Це така буква. Скажу так, склад тканини в нього 100% бавовна, тобто склад тканини мені подобається, показую вам структуру. Виглядає гарно і скажу так, він оверсайз. На мені спарений розмір XSS. Так, і на мені нові джинси. Так, джинси на мені стрейт, тобто пряма штанина. На мені розмір 36. Джинси дуже щільні і вони повної довжини. Мені, дівчата, подобається довжина. Можливо, я взяла розмір 38, але ви можете бачити, що в принципі сидять вони добре в цьому розмірі. Повна довжина. Мені подобається однорідний колір джинсів. Пуловер можемо зробити ось так, дівчата. Пишіть, як вам образ такий базовий, зручний на кожен день, на прогулянку. І дівчата, такий досвід для мене вперше, тому буду вдячна за підтримку. Дівчатка, рухаємось далі. На мені джемпер в смужку, спущена лінія плеча, добре зроблена горловинка, середня щільність тканини. Показую вам його
більш детально. Мені подобається однорідна в'язочка. На мені розмір М. Я так брала, щоб не люблю, щоб було надто все так щільненько по тілу. Тому на мені І. Тут хороший також склад тканини, 100% бавовна. Ось такої він довжини. Можна його трошки заправити в поясний виріб. І буде також досить непогано виглядати. І, дівчатка, він ще представлений в чорному кольорі, тобто чорно-біла смужка. І 100% бавовна. Хаус мене радує досить непоганими складами тканин. Дійсно, можу рекомендувати. Смужка у нас в тренді. І тому обов'язково один джемпер-светер в смужку в цьому сезоні. Кого ще немає, то рекомендую прикупити. Цей мені дійсно сподобався. Так, дівчатка, доповнила я цей образ бомбером в стилі коледж. Він такий подовжений, мені подобається, що закриває найширшу лінію мого стегна. І рукавчик такий подовжений, на мені розмір L. Тут спущена лінія плеча. І він бавовняний, і рукавчики. І ось ця частина, не надто щільний, немає підкладки. На мені розмір L. І, наскільки пам'ятаю, це також чоловічий відділ. Всі посилання, як завжди, дівчата, будуть в описі під відео, незалежно від того, що формат моєї зйомки трохи змінився. Мені сподобався. Все. На прогулянку готова. Університет. Дівчатка, обов'язково коментуйте, який образ сподобався найбільше. До речі, ще представлені бомбери, тільки з рукавчиками за кошкіри. Так, дівчатка, я знаходжусь в магазині Кроп і показую вам перший образ, такий спортивний. Це світшот укорочений, на мені розмір L. Він такий бежево-меланжовий, спущена лінія плеча. Склад тканини тут 52% бавовна та 48% поліестер. Прослугує він недовго, але мені дуже подобається колір, такий базовий. В такому молодіжному бюджетному бренді можна знайти хороший спортивний костюм на кожен день. Світшот на мені в розмірі L. І джогери на мені також в розмірі L. Вони мені дуже великі. По боковому шву йде кишеньки дві. Є ось такі невеликі надписи. Не псують цей костюм ці надписи. І скажу так, вони мені великі. Є резиночка і резиночка внизу. Але ось тут є куліска, де ви можете собі регулювати ширину поясу. Менший не рекомендую брати. Спортивний костюм повинен бути вільний, не повинен сковувати ваші рухи. Виглядає дуже стильно. Доступна ціна і підійде для будь-якої жінки та дівчини. І не слухайте тих, хто каже, що не можна вже носити там худі, джогери або ще щось. Можна носити, але потрібно знати, куди саме. В кожного з нас є діти, є тварини, собачки, з якими потрібно гуляти. Тому спортивний костюм в подорожі, в літак. Спортивний костюм нам завжди потрібен. І не один, а декілька. Тепліший, більш такий легкіший на весну-літо. Так, дівчатка, доповнила цей костюм чоловічим бомбером. Він мені сподобався. Він весь такої тканини, хороша щільна резиночка. На мені розмір М. Якщо не застібати його, то мені подобається розмір М. Є дві бокові прорізні кишені. Він на кнопках.
Він такий середній, щільний. Немає наповнювача, але досить добре зроблено. Є надпис. Отож, що стосується розміру, якщо не застібати, то мені розмір М подобається. Спущена лінія плеча, ось так трохи подовжений рукавчик. Але якщо ми його застібаємо, то бачите, виходить, що резиночка під попою наче трохи натягується. Це мені вже не подобається, тому є вихід який. Або ми беремо розмір S, він тоді сідає нам трошки коротше. Ось так. Або, можливо, зараз я спробую його застібнути. Можливо, можна і ось так зробити, і в розмірі M. Тому що тут мені подобається довжина рукава. І як він стоїть плюс-мінус розслаблено по плечам. Ось так. І шикарний спортивний образ для вас, для ваших донечок. Незалежно, дівчата, від віку. Такий образ для кожної з нас в залежності від події потрібен. Так, дівчатка, ось дивіться, я ось цей розмір М підвернула резиночку. І я вам скажу, напевно, що я менший бомбер не брала б на свій зріст, на свої параметри. Дівчатка, обов'язково коментуйте, як вам образ. Та в які бренди наступні ми відправляємось на зйомочку постійних новинок. Обов'язково коментуйте. Мені дуже подобається. Стильно, сучасно, молодіжно на кожен день. Так, дівчатка, наступний образ від бренду Крук. Кросівки мої, як я вже казала, це ось такі штани-парашути, дві бокові прорізні кишені. Талія на резиночці, позаду є накладні кишені. Тут блискавка та кнопка, показую вам здалеку. На мені розмір 42, і бачите, ось внизу збирається трошки гармошкою. Ось так, бачите, а я хотіла б, щоб вони стояли ось трошки, ось так. Тому, напевно, взяла б розмірі 40. Це 100% бавовна. І, до речі, дівчата, ці штанішки мені сподобались. І вони представлені там в різних кольорах. Є ще бежеві, хакі, ну, тобто, як завжди, в брендах декілька кольорів. А також показую вам оцей джемпер. Спущена лінія плеча, чорно-біла смужка, укорочений. Також 100% бавовна. І, дівчата, зазначу, на мені розмір S. І мені подобається, як він сидить. Дівчатка, продовжуємо за джемпер. Щось в мене камера втратила фокусування. Отож, він на мені в розмірі S. Мені подобається однорідна в'язка. Це 100% бавовна. І він ще представлений в білому кольорі. Тобто, дуже хороший джемпер. І хаус, і кроп мене порадували ось такими джемперами в смужку з хорошої якості. І штани мені також подобаються. Мені сподобалося, що вони на високу посадку. Бачите? Ну так, вони такі трохи молодіжні, напевно. Але мені сподобалось. Знаєте, в чорному кольорі така базова спортивна річ. І, до прикладу, кому вже, там, скажімо, трошки піднадоїли джогери, то можна замінити ось на такі штани-парашути. Це не карго, це парашути. І, як варіант, можу рекомендувати. Так, дівчатка, я знаходжусь в бренді Mango і покажу вам деякі новиночки. На мені джинси White Leg, але я не назву їх White Leg. Вони виглядають більше на модель Straight, пряма штанина. Непогана повна довжина на мій зріст. Вони пише наче середня посадка, але вони сидять досить високо. Ось так вам покажу. Цікава модель. Звичайно, ця модель, дівчата, нагадує мені джинси від українського бренду Xenia Schneider. І ось джинси Mango не завжди на мене сідають. На мені розмір 36, але вони, бачите, мені ось тут по талії такі, бачите, так трошки вільно сидять.
Але модель цікава, до речі. Сіли по стегнам добре, мені подобається. На мені розмір 36 і щільний хороший денім. А також на мені кардиган. Показую вам його більш детально. Відразу, що не подобається, ось, ви бачите, як воно. Тобто або гудзики заважкі, гудзики гарно виглядають, з таким гербом, металеві, не пластикові. І в складі цього кардиганчику 48% бавовна. Дівчата, на мені розмір L, і бачите, що плечко трохи спущене, тому я рекомендую брати в розмірі M, тоді кардиганчик сяде рівно по плечикам і буде, можливо, трошки коротший. Саме ось такі кардигани я рекомендую брати ось так в своєму розмірі або на розмір більший, якщо кардиганчик дуже маломірий. Надто великий не рекомендую брати, тому що, бачите, вже мені не подобається, що плечико трошки спущене, наче збільшує лінію мого плеча. Довжина рукавчика добра. І на мені, дівчата, лофери. Натуральна шкіра. Мені вони подобаються. Зараз покажу детальніше. Натуральна шкіра. Вони такі, знаєте, дуже твердуваті. Мені подобається така неяскрава фурнітура, але вони на мені в розмірі 39, це натуральна шкіра. І вони такі дуже тверді, дуже тверді. Потрібно брати в розмірі 40, тобто на розмір більш. І ось так виглядає. Покажу детально. Ось так виглядають на ніжки. Ось така деталька. Ну, така трохи збільшена підошва, тобто не надто велика підошва, але і не маленька. Виглядають гарно, мені подобається, але дуже такі тверді. Однозначно брати на розмір більший. Дівчатка, також коментуйте обов'язково, як вам нововведення на моєму каналі. Мені буде дуже приємно і буду вдячна за підтримку. Так, дівчатка, доповнила образ сатиновою спідницею. Вона хороша, щільна. Вона сіла, вона наче добре, але я хотіла б її більшу та на мій зріст трошки довшу. Ось ви можете бачити, що в не найкращій точці вона закінчується, тому я хотіла б її трошки довшу. Вона на мені в розмірі XS, і це 100% поліестер. Так, вона така щільна тканина, трохи відблискує, не електризує, і це головне, тому що головний мінус спідниць ось такого плану те, що якщо вони з поліестеру, то вони електризують до ніжок ваших, і це виглядає максимально негарно. І я б хотіла її трошки більшу, в розмірі S, а можливо навіть в розмірі M. Трошки б її опустила нижче, щоб вона була максимально довгою. І ось, бачите, видно, що потрібно кардиганчик трошки менший. Бо так наче виходить, що в мене плечі більші, аніж мої стегна. В загальному спідничка непогана. Дівчатка, артикулі, як завжди, я залишу в описі під відео. Так, дівчатка, на мені пальто в стилі Макс Мара. Є пояс, дві бокові прорізні кишені. Застібок ніяких немає, підкладки воно немає. Спущена лінія плеча, середньої ширини лацкан. І в складі тканини 50% вовни. Є розбірка, дівчата, і ми її не забуваємо розрізати. Бачите, вона тут для того, щоб її розрізати. Ось так, не ходіть, будь ласка. На мені розмір L, дівчата. І скажу так, на свій зріст я хотіла б, щоб воно було трошки довше. Тому якщо ви такого зросту, як я, всі мої параметри, як завжди, будуть в описі,
То, напевно, ось дивіться, довжина рукава. Ну, напевно, на свій зріст я взяла б його в розмірі XL. Виглядає непогано. Підкладки воно не має. І це мені не дуже ось так подобається. Але як такий базовий варіант на теплу весну та теплу осінь, можу рекомендувати. Виглядає гарно, лаконічно, за рахунок кольору, за рахунок того, що немає зайвих деталей. Єдине, що, дівчата, хотіла б зазначити, що взагалі пальто-халат особисто я майже ніколи не зав'язую по талії. Мені не подобається. Я люблю ось так ходити. Так як воно не є тепле, не на холодну осінь, то, в принципі, ось такий варіант, де ви просто накидуєте і не зав'язуєте, мені подобається набагато краще. А пишіть в коментарях, як саме ви носите пальто-халат. Ну, воно таке середньої щільності. Бачите. Так, дівчатка, показую вам поближче ось ці лофери. Трошки мені не подобається, що ця пряжка, так вона при ходьбі трошки шумить. Масивний підбір такий. Бачите, пише шкіра. Зазначаю, що на мені був розмір 39, ціна 300 злотих, і я взяла б на розмір більший. І по важкості вони такі, знаєте, середньої важкості. Вони не легенькі, але і не надто важкі. Ось ця фурнітура в стилі Gucci мені подобається. Але зазначу, що вони відносяться більше до трендового варіанта, аніж до базового, за рахунок ось цієї масивної підошви та підбору. В загальному виглядають гарно. Дівчатка, я знаходжусь в залі бренду Mango і хотіла показати вам оцю бежеву дублянку. Колір в неї гарний, але скажу так, хутро дуже-дуже синтетичне, таке прям на дотик дуже синтетичне. І ось ця верхня частина, вона також така покривається такими бульбашками і вона прослужить вам ця дублянка дуже мало. Тому я б її не рекомендувала, а ціна в неї досить немаленька. Дівчатка, знайшла для вас гарну жилетку в чоловічому відділі бренду Pull&Bear. Заходила переглянути асортимент і все ж таки вирішила вам її показати. Кишеньки утеплені, хороша така матова щільна тканина і взагалі безрукавка, вона така досить утеплена. Стійка комірець, мені подобається фурнітура в тон жилетки і подобається, що блискавка на кишенях прихована. Я її приміряла в розмірі М і, в принципі, на мої параметри та на мій зріст гарно дивиться розмір М. Я вам залишу фотографію. Ось тут показую, що вона представлена ще в чорному кольорі, також такий базовий колір. Тому не забувайте за чоловічі відділи. Ось такі жилетки можна придбати якісні також в чоловічому відділі. І так, дівчатка, вирішила ще показати вам один бомбер, також чоловічого відділу бренду Pull&Bear, темно-синій колір, рукавчик з екошкіри. Мені сподобалась щільна резиночка по нижньому краю та на манжетах. Бомбер в стилі коледж, трошки утеплений, щільний такий. Дійсно можу рекомендувати і в чоловічих відділах одні з найкращих бомберів. І ось тут, дівчатка, я знаходжусь в бренді Reserve і також покажу вам декілька новинок. Я їх не приміряла, але ви обов'язково пишіть мені в коментарях, чи хотіли б примірку однієї з цих речей. Ось цей пальто в смужку, воно сіре. Мені воно досить сподобалось. Подобається, що воно прямого крою. Смужка плюс-мінус наче збігається. І в складі тканини, дівчата, якщо я не помиляюся, є вовна.
Також мені сподобався ось цей кардиган в смужку. Склад тканини – це 100% бавовна, якщо не помиляюсь. Мені сподобалась фурнітура, металеві гудзики. І він такий темно-синій з бежевим. Дуже гарно виглядає на рівні Massimo Dutti. Дійсно можу рекомендувати. І ще показувала дівчатам в інстаграмі ось цю дублянку. Дівчата, це копія дублянки Zara. Zara в минулому році випустила ось таку коричневу дублянку. В мене був і огляд і в інстаграмі, і на ютубі. І ось тепер дизайнери бренду Reserve вирішили повторити її, копія один в один. Мені це, звісно, не подобається, але зазначу, що ця дублянка представлена ще в чорному кольорі. І ось, дівчата, чорний колір мені сподобався трошки більше. І обов'язково пишіть, чи зробити вам примірку та огляд однієї з цих речей. Дівчатка, такого прощання у нас ще не було, тому підтримайте обов'язково моє відео, мій канал. Обов'язково коментуйте, що сподобалось найбільше. Всім па-па-па-па, зустрінемось в наступному відео.